технічних причин рух поїздів харківського метрополітену на ділянці від станції Академіка Барабашова до станції Героїв праці тимчасово призупинено. Як повідомили у комунальному підприємстві «Харківський метрополітен», станції на вказаній ділянці тимчасово припиняють обслуговування пасажирів. Про відновлення руху поїздів буде повідомлено додатково. При цьому всі станції продовжують функціонувати у якості тимчасового укриття.